Мить Перемоги Бенові Гренджеру ветеранові війни 29 років, і з цього можна визначити, про яку війну йдеться. Тепер він головний крамар і поштмейстер у кадізі маленькому містечку, над яким весь час віють вітри з мексиканської затоки. Бен допоміг вибити іспанців з їхньої цитаделі на великих Антільських островах, а потім, обійшовши пішки півсвіту у чині капрала, промарширував, як учитель по палючих тропічних коридорах коледжу просто неба, де американці навчали філіппінців послуху. Нині, перекувавши багнет на ніж для різання сиру, він збирає гурток приятелів не в густих джунглях мінданао. А у затінку своєї варанди, з гладенько обструганих дощок, Бен завжди більше цікавився ділом, аніж словами, але залюбки також розглядав і зважував мотиви вчинків, про що свідчить ця його розповідь. Що на вашу думку? спитав він мене одного місячного вечора, коли ми сиділи в його крамниці серед ящиків та бочок. Що змушує чоловіків наражатися на небезпеку, з негоди, голод, бій, кулі і таке інше? В ім'я чого чоловік іде на це? Чому він намагається перевершити своїх ближніх? Чому прагне бути хоробрішим, сильнішим, відважнішим, винятковішим навіть за своїх найкращих друзів? Що його спонукає до цього? Заради чого він робить усе це? Мабуть, не заради свіжого повітря емоціону. Чого, по вашому, біле? Сподівається, загалом кажучи середньоарифметичний чоловік, коли пнеться і шкури на базарних площах, форумах, передовій, полях бою, майданчиках для гри в гольф, бігових доріжках та інших аренах цивілізованого і дикунського світу? Ну, по моєму, Бене, відповів я розважливо. Можна спокійнісінько звести всі мотиви, які спонукають чоловіка шукати слави до трьох. По-перше, честолюбство, тобто прагнення до загального захвату і оплесків. По-друге, жадібність тут насамперед важить матеріальний бік успіху. Ну і по третє, кохання до жінки, яку він має чи хоче мати. Бен розмірковував над моїми словами, а пересмішник на верхівці маскитового дерева біля веранди вивів тим часом дюжину трелей. Ваше визначення, мовив Бен, досить вичерпне, якщо виходити з правил, викладених у прописах і хрестоматіях з історії. А я мав на думці Віллі Робінса, давнього свого знайомого. Якщо хочете, я розповім вам про нього. Поки ще не зачиняв крамниці. Віллі був у нашій компанії в Саногестіні. Я служив тоді приказчиком у Брейді і Мерчісона, оптова торгівля одягом і продовольством для ферм. Ми з Віллі належали до одного танцювального клубу, одного спортивного товариства і однієї військової роти. Він грав на трикутнику в нашій музичній капелі, яка тричі на тиждень учиняла десь в місті Бешкет. Ім'я віллі пасувало йому надзвичайно. У літньому костюмі він важив не більше, як сто фунтів. Обличчя мав таке простодушне, що кожен, хто бачив його мимоволі, згадував дитячу пісеньку про мері та її овечку. А от до дівчат він був такий ласий, що заради них поліз би навіть на колючий дріт. Вам, либонь, траплялися такі типи химерне поєднання боягузтва і відваги. Важко сказати, чого в них більше скромності чи нахабства. Проте вони ніколи не прогавлять ні найменшого шансу. Коли передбачалася, як пишуть в газетах, радісна подія. Віллі завжди був тут, як тут і сяяв, мов король на іменинах, водночас був засмучений, мов сира устриця, подана на стіл з малосольними огірочками. Танцював він так, наче хтось йому спутав задні ноги. Словник його налічував приблизно 350 слів, і їх йому вистачало на чотири танцювальні вечірки. Щотижня. Але щоб відбути дві вечірки з морозивом і прийняти в неділю гостей, Вілі мусив удаватися до плагіату. Він бачився мені якимсь гібридом мальтійського котеняти, мімози і актора збанкрутілої трупи дві сироти. Я змалюю вам його фізіологію і психологію, а потім продовжу свою розповідь. Кольором шкіри і манерами Віллі скидався на жителя Кавказу. Волосся у нього було опалове, а говорив так, що нічого не розбереш. Голубуваті очі його були схожі на очі фарфорового песика, який стоїть у кутку на камінній полиці у вашої тітки Елен. Вдачу Віллі мав лагідну, і я ніколи не відчував до нього ворожості. Я не задирав його, як не задирали його й інші. І що б ви думали, наш Віллі втнув? Повуха закохався в майру Еллісон, найжвавішу, найшикарнішу, найспритнішу і найвродливішу дівчину в Сан Огестіні. Ось що. Вона мала Найчорніші очі, найвискучіші кучері і найспокусливішу ні, ви помиляєтеся. Я не був її жертвою, хоча міг бути. Просто я не настільки дурний. Я бачив її серце з самого початку полонив Джо Гренбері. Решту залицяльників він випередив на кілька ліг і першим розірвав фінішну стрічку. З майрою було вирішено. Товар, як кажуть, було продано, запаковано і доставлено покупцеві. Якось у Сан-Огестіні, у місіс Прегінс, полковниці, влаштували вечірку з морозивом. Для нас хлопців на другому поверсі відвели велику кімнату, щоб ми мали де залишити капелюхи, причесатись і надіти чисті комірці. Які ми тримали за підкладкою капелюхів, коротше кажучи, навести лоск задля таких вишуканих оказій, а трохи далі по коридору була ще кімната, де чепурилися дівчата. Внизу ми, тобто члени Саногестінського танцювально розважального клубу, мали у вітальні п'ятачок маленький майданчик для танців. Віллі Робінс і я були у роздягальні. Здається, ми так називали цю кімнату. І от майра Елісон вибігла з кімнати для дівчат і подріботіла коридором до сходів. Віллі саме стовбичив перед дзеркалом, зосереджено пригладжуючи русявого чубчика, який, певно, завдавав йому немало клопоту. Майра, як завжди, була життєрадісна і пустотлива. Зупинившись, вона просунула голову до нас. Безперечно, це була дуже гарненька дівчина, але я знав, як прихильно вона ставиться до Джо Гренбері. Віллі це теж знав. Але все одно витріщав на неї очі і скрізь ходив за нею хвостиком. Він був настирливий, хоча це й не пасувало до його білявого волосся і ясних очей. Привіт, Віллі, — каже Майра. Що це ви робите перед дзеркалом? Стараюсь набрати хвацького вигляду, відповідає Віллі. Та ж ви його ніколи не матимете, каже Майра, заливаючись дошкульним сміхом. То був найдратівливіший звук у світі, хіба що постукування порожньої фляги об край сідла дратувало мене дужче. Коли Майра пішла, я глянув на Віллі. Обличчя у нього побіліло, мов сніг. Безперечно, її репліка зачепила його, як кажуть, заживе. Я не побачив в її словах нічого особливо дошкульного для чоловічої гідності, а проте Віллі страшенно образився. Ми наділи чисті комірці і спустилися вниз, але того вечора Віллі так і не підійшов до Майри. Зрештою, він був телепень, а ніколи й не дивувався, що Джо Гренбері обскакав його. На другий день потопили наш бойовий корабель Мен, а незабаром хтось, здається, Джо Беліч чи Бентілмен, а може, й уряд, оголосив війну Іспанії. Звісно, кожен південець знав, що північ самотужки не подужує таку велику країну, як Іспанія. Янки почали кликати на поміч, і жонні бутівники відгукнулися на той поклик. Ми йдемо, батьку Вільяме, сто тисяч війська і ще багатько на додачу. Так вони співали. Щезло все, що розділяло північ і південь. І наступ військ Шермана, і куклук клан, і низькі ціни на бавовну, і окремі трамвайні вагони для негрів, ми стали однією нероздільною країною без півночі, з невеличким сходом, чималим шматком заходу і півднем завбільшки з першу іноземну наклейку на новому восьмидоларовому чемодані. Виявилося, що звитяжна армада штатів ніяк не могла обійтись без четвертої саногестінської стрілецької роти 14-го техаського полку. Наша рота однією з перших висадилася на Кубі, вселивши паніку в серця ворогів. Я не збираюсь переповідати вам історію цієї війни. Я притягнув її тільки для того, щоб розширити свою розповідь про Віллі Робінса. як-ото... Республіканська партія притягнула ту війну заради своєї перемоги на виборах 1898 року. Якщо коли-небудь хтось хворів на героїзм, то це, безперечно, Віллі Робінс. Тільки наступивши на землю тиранів Кастілії, він кидався туди, де була небезпека, як кіт на сметану. Він неабияк дивував усю нашу роту, починаючи з капітана. Всі природно думали, що він хоче стати ординарцем у полковника чи писарем у інтенданта, але де там він зробився втіленням білявого хлопця рубаки, що живий і з трофеями вертається додому, замість того, щоб померти, з важливою депешою у руках біля ніг полковника. Наша рота попала в ту частину кубинського пейзажу, де сталися найнепривабливіші. І найменш оспівані воєнні епізоди. Ми щодня гасали в кущах, перестрілюючись з іспанськими військами. Але особливого ентузіазму ніхто не виявляв війна була для нас жартом, а для них зовсім не цікава. Те, що саногістинські стрільці б'ються зоріно смугастий прапор янки, здавалося нам страшенним фарсом. Габісові сеньорчики – Отримували мізерну платню, тож їм було байдуже вважатимуть їх патріотами чи зрадниками. Час від часу когось убивали. Як на мене, це була марна трата життя. Колись у Нью-Йорку я бачив на коні Айленд, як одна із швидкісних машин на американських гірках, зірвалися з рейок і вбила чоловіка у коришневому полотняному костюмі. Так от. Щоразу, коли іспанці вбивали когось із наших, смерть здавалася мені такою ж безглуздою і марною, як на тому атракціоні. Але повернімося до віллі Робінса він жадав крові, почести, влади, орденів, медалей і всіх інших видів військової слави і, вочевидь, нехтував усі визнані форми небезпеки на війні. Іспанців, гарматні ядра, пороховий чад, тушонку, протекції. Він мчав уперед, сяючи своїм білявим чубом і фарфоровими блакитними очима, знищував іспанців, наче бутерброди із сардинкою. Війна і канонади зовсім не псували йому настрою. Він витримував кравульну службу, москітів, галети, дієту і гарматний вогонь з однаковим самовладанням. Жоден блондин, скільки їх було у світовій історії, за винятком бубнового Валета і російської цариці Катерини, не годен був і вслід йому ступити. Раз, пригадую, невеличкий кавалерійський загін іспанців, виїхав з за поля цукрової тростини і убив Боба Тернера, старшого сержанта нашої роти, коли ми саме обідали. Як вимагають армійські статути, ми виконали звичайні тактичні маневри, вишукувалися, зарядили рушниці і, ставши на коліно, відсалютували ворогові вогнем. Так техасці ніколи не бились, але, будучи дуже важливим додатком і підмогою регулярного війська, саногестінські стрільці. Мали підкорятися бюрократичній системі зведення рахунків. Поки ми дістали свій бойовий статут, розгорнули його на 57-й сторінці, кілька разів порахували від одного до трьох і від трьох до одного і загнали в наші гвинтівки холості патрони, іспанські кіннотники неквапливо поскручували і позакурювали цигарки. А потім, зневажливо посміхаючись, так само повільно відійшли. Я одразу пішов до капітана Флойда і кажу йому по-моєму, ця війна не зовсім чесна. Ти знаєш не гірше за мене, що Боб Тернер був одним з найпорядніших хлопців, котрі будь-коли перекидали ногу через сідло, а він загинув через отих заводіяк із Вашингтона. І політично, і фактично, він тепер мертвий. Це несправедливо. Чого вони й воловодяться? Якщо вже їм так приспічило побити Іспанію, то чому вони не пошлють саногістінських стрільців і десантну роту Джосілі і загін шерифів із Західного Техасу, щоб ми вибили цих іспанців до ноги? Я завжди кажу чхав направила боксу, вигадані лордом Честертоном. Якщо іще хоч хто небудь із моїх особистих знайомих постраждає в цій війні, то я негайно подаю рапорт. Про вихід у відставку. Якщо ти можеш мене кимось замінити, Семе, кажу, то з наступного понеділка я демобілізуюсь. Я не бажаю служити в армії, яка не дорожить своїми людьми. Про мою платню не турбуйся, кажу. Я її залишаю міністрові фінансів. Слухай, Бене, каже мені капітан, твої заяви та розправи щодо воєнних дій, уряду, патріотизму. Караульної служби і демократії дуже правильні. Але я вивчав систему розв'язання міжнародних суперечок і моральність узаконеного вбивства може трохи докладніше, ніж ти. Так от, якщо хочеш, можеш подавати свій рапорт наступного понеділка, але якщо ти це зробиш, мовить Сем, я накажу капралові взяти відділення солдатів. Відвести тебе до тієї вапнякової кручі біля затоки і там увігнати в тебе стільки свинцю, щоб вистачило на баласт для підводного держабля. Я капітан цієї роти, і присягав бути вірним Сполученим Штатам, незважаючи на деякі розходження в окремих питаннях. До речі, у тебе є Махорка, закінчує Моя намокла, коли я плавав ранком в затоці. Усі ці факти, які не стосуються діла, я наводжу тому, що Віллі Робінс стояв поблизу, прислухаючись до нашої розмови. Я тоді був другим сержантом, а він рядовим. Але серед нас, техасців, жителів західних штатів, не було такої субординації, як у кадровиків. Ми ніколи не називали свого капітана інакше як Сем. За винятком хіба що тих випадків, коли поблизу крутилися генерали чи адмірали, і треба було показати, що в нас є дисципліна. І ось Віллі Робінс звертається до мене дуже серйозним тоном, який зовсім не пасував до його білявого чубчика і не відповідав до теперішньої репутації Віллі. Тебе слід розстріляти, Бене, за такі погляди. Людина, яка не хоче воювати за свою країну. Гірша від конокрада. Якби я був капітаном, ти б відсидів у мене на гауптвахті тридцять діб, на самих бівштексах і тамалях. Війна, править Віллі, благородне і славне діло. Ніколи б не подумав, що ти страхополох. Я не страхополох, відповідаю я. Був би страхополохом, то тарахнув би тебе в лоб, щоб він утратив свою мармурову блідість. Я поблажливий з тобою, кажу, так само, як поблажливий з іспанцями, бо ти завжди нагадував мені шампіньон. Чи ти кажу квола панночка, недороблений диригент котельйону, ти скляна болванка і готовий шаблон, ти солдатик, виготовлений з білої сосни десь у Німеччині, у Сізальпінських Альпах, для різдвяного ярмарку. Чи ти знаєш, про кого говориш? Ми з тобою оберталися в одному колі, кажу, і я мирився з тобою. Бо вважав тебе лагідним і простим. Я не розумію твого раптового захоплення рицарством і вбивством. Твоя вдача дуже змінилася. Що сталося? Ти не зрозумієш, Бене, каже Віллі, і лагідно всміхаючись, іде собі геть. Вернись. хапаю я його за полу шинелі. Ти мене розсердив, незважаючи на дистанцію, якої я досі дотримувався в стосунках з тобою. Ти мрієш зробити кар'єру на своєму героїзмі? І я, здається, догадуюсь, з якою метою ти або божевільний, або маєш намір закрутити голову якійсь дівчині. Слухай, якщо тут замішана дівчина, то я маю щось показати тобі. Я б не зробив цього, якби не казився з люті. Я витяг із задньої кишені штанів саногестінську газету і показав йому одну замітку. Коротеньке повідомлення про шлюб Майри Еллісон і Джо Гренбері. Віллі засміявся, і я зрозумів, що не допік йому. Та ж усі, каже, він знали, що до цього йдеться. Я чув про це ще тиждень тому, і він знову засміявся. Тоді чого? питаю я, ти як несамовитий уганяєш за сліпучою веселкою слави. Хочеш стати президентом, чи, може, належиш до клубу? Самовбивсь. І раптом втручається капітан Сем. Досить теревенете, джентльмени. Марш до казарми, каже він. А то відішлю вас під конвоєм на гауптвахту. Забирайтеся обидва. А втім, поки ви ще тут, хто з вас має трохи жувального тютюну? Ми пішли, Семе, кажу я. Вже пора вечеряти, а про що, по твоєму, ми говорили? Я помітив, що ти закидаєш чимало гачків. Сподіваючись піймати оту кульку, яку звуть славою. Що таке власне чистолюбство? Заради чого день у день ризикувати головою? Що, по твоєму компенсує зрештою, такий ризик? Я хочу вернутися додому, кажу. Мені байдуже погорить Куба на цій війні чи випливе? Мені однаковісінько, хто правитиме цими чудовими островами. Королева Софія Крістіна чи Чарлі Кальберсон. Своє прізвище я не хочу бачити в жодному списку, окрім списку тих, хто лишився живий. Але я не раз помічав, як ти семе кажу шукаєш бульбашку славнозвісності в гарматній горлянці. Якого дідька так старатися? Ти лізеш на рожен заради чистолюбства, грошей. Чи задля якоїсь веснянкуватої дівчини, яка зосталася дома? Бачиш, Бене, каже Сем, удаючи, ніби хоче вийняти шаблю з піхов, – я, твій начальник, і міг би віддати тебе до трибуналу за боягуство і спробу дезертирства. Але я не зроблю цього. Я скажу тобі, чому домагаюся підвищення в чині, Звичайних військових почестей і контрибуцій, що належить переможцеві. У майора платня більше, ніж у капітана, а мені потрібні гроші. Дуже слушно, відповідаю я. Тепер усе зрозуміло. Твоя система гонитви за славою базується на дуже глибокому патріотизмі, але я не годен збагнути, кажу. Чому Віллю Робінс, маючи досить заможних батьків і до останнього часу, будучи таким сумирним та неохочим до публічної уваги, який ти з сметаною на вусах зненацька став бравим воякою з явними бретерськими нахилами. Щодо дівчини, то вона в даному разі виключається, бо вийшла заміж за іншого. Боюсь, кажу, що тут йдеться про чистісіньке честолюбство. Очевидно, він хоче, щоб його ім'я прогреміло на крижах історії не інакше. Віллі показав себе справжнім героєм, що видно, навіть без уточнення деталей його подвигів. Цілі години він буквально простоював на колінах, благаючи капітана. Послати його в найбезнадійніші вилазки і найнебезпечніші розвідки. У кожній сутиці він першим ішов у рукопаш на ворога. Три чи чотири кулі продірявили його в різних місцях. Якось із вісьмома солдатами він взяв у полон роту іспанців. Капітанові Флойду цілі дні доводилося писати. Рапорти про його сміливість і посилати їх до штабу. На нього посипалися ордени і медалі за все за героїзм, за мужність, за прицільну стрільбу, за тактику, за дотримання субординації та інші маленькі достоїнства, що їх треті помічники військового міністра вважають вартими нагороди. Зрештою, капітанові Флойду присвоїли звання генерал-майора чи головнокомандувача, чи щось подібне до цього, він гарцював на білому жеребці, оздоблений з голови до п'ят золотою фольгою, курячим пір'ям і капелюхом товариства тверезості. Розмовляти з нами йому не дозволялося за статутом, а віллі Робінса призначили капітаном нашої роти. А може, його тоді манив зовсім не вінок слави? Наскільки я розумів, саме він довів війну до кінця, через нього вісімнадцять наших хлопців, його ж товариші загинули у боях, початих ним самим, і, на мою думку, взагалі не потрібних. Якось уночі він з дванадцятьма бійцями перейшов у брід ручай завширшки приблизно сто дев'яносто ярдів. Видарся на якійсь кручі, цілу милю крався крізь густий чагарник, подолав кілька кам'яних кар'єрів, аж поки дістався до якогось задрипаного села, де захопив у полон генерала на ім'я Бенні Відус. Бенні, на мою думку, не вартий був усієї цієї мороки, такий собі чорнявий чоловічок без туфлі манжетів. Він був страшенно радий скласти зброю і віддатися на ласку переможця. Але цей геройський вчинок створив Віллі жадану рекламу. Саногестінські новини, а також газети Галвестона, Сенд Луїса, «Нью-Йорка» і Канзас Сіті, помістили його фото і наплили про нього сім кіп гречаної вовни. Рідний Сангістін просто схибився на цих у повітках про свого доблесного сина, новини в редакційній статті слізно благали уряд відкликати регулярну армію та національну гвардію і дати віллі змогу власноручно закінчити війну. У статті говорилося, що відмова так зробити розглядатиметься як доказ того, що заздрість північан до південців і досі буяє пишним квітом. Якби війна тривала довше, то я просто не знаю, яких висот у золотих галунах і панегіриках досяг би Віллі. Проте вона закінчилася. Віллі ще встигли присвоїти звання полковника, і він одержав три ордени рекомендованою бандероллю і застрелив із засади двох іспанців, коли ті саме пилили монад. А через три дні. Було припинено вогонь. Після закінчення війни наша рота вернулася до Саного Сіна. Більше нам нікуди було вертатися. І що ви думаєте? У пресі, по телеграфу, через спеціальних посланців і негране ім'ясем, який трюхикав на сірому мулі, рідне місто сповістило, що нам готують зустріч. Привітальну, моральну і матеріальну, найбільшу з усіх, які будь-коли полохали птахів на піщаних рівнинах поблизу міста. Я кажу нам, хоча все це призначалося для колишнього рядового, капітана де-факто і новоспеченого полковника Віллі Робінса. Повторюю, місто схибилося на цьому. Нас повідомили, що поряд із зустріччю. Яку нам збираються влаштувати, свято у Новому Орлані скидатиметься на післяобідній чай з тіткою священника в якомусь глухому селі. Точно за розкладом саногестінські стрільці прибули в рідні пенати. На залізничній станції юрби народу вітали нас вигуками на честь демократа Рузвельта, колишнім кличем конфедератів. Було два мідних духових оркестри і мер. І школярки в білих плачячках кидали на бруківку троянди, лякаючи коней, запряжених у трамваї. І, та, мабуть, ви й самі бачили, як святкують у провінційних містах, далеких від моря. Народ вимагав, щоб новоявлений полковник Віллі сів у карету, яку визначні городяни і деякі члени муніципалітету, Тягли б до площі. Але він тримався своєї роти і йшов на чолі її до Авеню Сема Хустона. Будинки по обидва боки Авеню майоріли прапорами і були всіяні публікою. І коли ми марширували колоною по чотири, кожен горлав «Робінс» Або привіт віллі. За все своє життя я не бачив людини знаменитішої завіллі. Він мав щонайменше сім чи вісім орденів і медалей, дипломів і відзнак на фасаді свого мундира. Він засмаг до кольору вичиненої шкури, і йому безперечно було чим пишатися. На вокзалі нам сказали, що у пів на восьму. У будинку суду спалахне ілюмінація, і що у готелі люкс будуть промовий і урочистий обід. Міс Дельфіна Томпсон мала прочитати оригінальну поему Джеймса Уіткома Раєна, а констебль Хукер обіцяв салют з дев'яти рушниць конфіскованих ним того дня. На площі рота почала розходитися. Тут Віллі каже мені Хочеш трохи прогулятися зі мною? Можна, відповідаю, якщо тільки недалеко, щоб звідти було чути, коли вщухнуть крики гармидер. Я голодний кажу, аж умираю, так хочеться з'їсти чогось домашнього, але я піду з тобою. Віллі повів мене бічними вуличками. Аж поки ми пройшли до білого будиночка на новій ділянці, де був газон розміром 20 на 30 футів, прикрашений битою цеглою та клепками від старих бочок. Стій, кажу я до Вілі, — невже ти не впізнав цієї халупи? Джо Гренбері збудував це кубельце ще до свого одруження з майрою Елісон. Чого тобі там треба? Але Вільлі вже відчинив хвіртку. Він пішов цегляною доріжкою до Ганку, я за ним. Майра сиділа на веранді у кріслі гойдалці і шила. Волосся у неї було ніби поспіхом зачесане назад і зібране у вузол. Раніше я не помічав, що вона веснянкувата. Джо стояв обіч веранди. У самій сорочці без комірця непоголений, і намагався видовбати серед уламків цегли та бляшанок з під консервів ямку, щоб посадити фруктове деревце. Він подивився на нас, але не сказав жодного слова. Майра теж промовчала. Віллі, безперечно, мав дженджуристий вигляд. Мундир, груди в орденах і медалях, а при боці шаблюка з золотою рукояткою. Ніхто б не впізнав у ньому того білявого шкета, якого дівчата зневажали і з якого насміхалися. Він якусь хвилину постояв, дивно усміхаючись, дивився на майру, а потім і каже до неї Повільно цідячи кожне слово, хто зна, може, і мав би, якби захотів. Оце і усе, що він сказав. Потім трохи підняв свого капелюха, і ми пішли. І раптом, коли він сказав ті слова. Я пригадав вечірку з данцями, що була перед самою війною, пригадав, як Віллі причісував волосся перед дзеркалом, а Майра просунула голову в двері і кепкувала з нього. Коли ми вернулися на авеню Сема Хустона, Віллі й каже Ну, що ж, бувай, Бене, я піду додому, зніму черевики і трохи посплю. Ти? здивувався я. Та що з тобою? Будинок суду набитий людьми. Все місто зійшлося туди, щоб ушанувати героя. А два мідних духових оркестри, а декламації, а прапори, а випивка, а закуска, що чекає на тебе? Віллі зітхнув. А. Справді, Бене, озивається. Хай йому чорт. Я зовсім забув про все це. Ось чому я й кажу, закінчив Бен Гренджер, що ніхто не знає, де починається амбіція, а тим більше, де вона кінчається.